нас двох або трьох вулиць, які рік тому внаслідок підриву Каховської ГЕС були майже повністю затоплені. Зараз тут майже ніхто не живе, люди потрошку приїжджають, відновлюють свої будинки, намагаються відновлювати. Дуже багато будинків так і стоять покинутими, хтось вже отримав допомогу, хтось отримав сертифікати, потрошку намагаються обживатися, але Дарівку обстрілюють росіяни щодня, закидують кабами, ракетами, снарядами, тому багато хто з людей не відновлює своє житло, побоюючись російських прильотів. Ну, це було в 6 утра, приходить мій сусід і говорить, що вода наступає. Потім кричить, що підірвали Каховську ГЕС. Ну, ми думали, нас затопить чуть-чуть, що ми все-таки на річці Інгулець. А вона так швидко піднімалася вже ж додому, то ми, що було в нас, забирали, що таке цінне. Та й все витягли, а так усе пропало, і мебелі. Ну, все-все, що було. Так, що тут... Якусь допомогу отримали? Да, отримали допомогу. Ну, давали нам і допомогу, потім ми вже волонтери приїжджали, чистили тут. Глина була в нас, і, ну, все, виносили. Все, що можна було виносити. От. Ну, потім мені дали, наприклад, сертифікат на квартиру. Ну, я хочу в Дарівці купити. Ну, в Дарівці поки не дають. Не подаються дома, тому що бойові дії йдуть. Ну, я хочу відстроїти, я хочу тут жити. Я 75 років прожила тут. Все моє життя, вся моя молодость. Ну так, нанімаю трошки людей, строїть. А як вже війна закінчиться, потім вже буде видно. Волонтери мені домик дали. От. Так що я так можу, що днем тут отдихаю. А зимували ви, чи ви тут не живете? Ні, я живу, на квартирі живу. Знімаю квартиру. Так. Тут жити неможливо, правда? Тут жити неможливо. От тільки от попросила світ, мені підключили, тому що треба щось, ну, робити. Щось. А так нічого не зберігалося. Оце мебель, оце кресла, два кресла. О, і то вже воно. Нічого немає. Це кухонька, це була кухня. Ну як, у хаті, у мене там воно ниже, то якраз вода була по потолоку. Ну кухню затопило, так? Да? Так, да, затопило кухню, все, всі візерунки, всі, те, що було. Ну, вода прибувала, не знали, що виносить, за що хвататися. Да. Виходимо, а вода вже отут, вище стовба вже отут, висить. Та що вкинули в машину, а те так все осталося, он до сих пор. Ну, правда, цю машину вбрав, друга машина затопила грузову. Городи садили в цьому добре? Так, садили трохи, тому що сімінов не зібрали. Те, що купили там трохи картошки наперед, то посадили. Все посадила. І помідори, і огірки, і тиква. Все є, і лук, і морква. Картопля погана в мене. От. А так помідори хороші, цибуля хороша, он. Морква хороша, буряк, тиква росте, кабачки ростуть. Ми вже закатували кабачки, все закатуємо. Так що не жалуюся на город. П'ять кілометрів до. Звісно, гучно, кожен день. І це все сьогодні гримить. А що, будинки ваші просохли? Просохли, ну, так, в одній кімнаті я зробив ремонт, а там витягує із цього, стіни широкі, воно витягує із-під фундамента. І вугли мокрі, так що я туди перестав, що можна було, то те зробили, а так. Якусь допомогу отримали? Так, да, отримали по програмі дії. Угу. Є відновлення, так? Да, нарахували там метод. Ну, а так, в основному, я що скажу, ну, просто
ну, невпевненість, зробиш його, а воно ж, ніхто ж не знає. Ось на тій вулиці прилетіло прямо в будинок, розлетіло все. І так от теж. Ну, звісно, потрохи люди роблять ремонти. Але так і живете, не виїжджаєте? Ні, ми так тут живемо. Ми нікуди не виїжджали, просто на ту сторону перейшли, там місяць побули, поки не тут зійшла вода, все. А як зимували в хаті? Зимували тут. Так. Тут зимували. Ну, в одній кімнаті зимували так. Як кажуть, дома лучше, як у гостях. Так що як воно не є, ну було все, були вдома. А вас тут вода високо піднімалася, так? Да? Вода піднімалася от по цій ось плиті. Оця вся плиті, оце цього всього не було, не видно. І це вам під хату натягнуло, під фундамент, в погріб, все? Ну, так, під те, от, у підвал все це натягло, якраз. Віріють хорошо. Чи буде воно, що не знаю. Ну, надіємося, що буде все хорошо, що буде мир.